Вітаю тих, хто доєднується, тих, хто знайшов зараз час. Ну що, слухаю зараз цей цирк на дроті. Українська Верховна Рада – це ну, просто якийсь цирк на дроті. Я ще не знаю, у кого там які повноваження з приводу міністра внутрішніх справ. Но якщо люди вже виходили проти цього протестували, то так звані можновладці повинні на це звернути увагу. От. Но як я розумію, коли людей часткове тільки розуміння або часткова обізнаність, то такі люди можуть бути в полоні своїх якісь помилкових поглядів. Якщо Аваков залишається міністром внутрішніх справ, и все, что мы сейчас с вами увидим, это сохранение министра МВД Авакова и сохранение министра финансов Маркарова. Президент сказал, что это его личное решение. Это решение, которое он просил поддержать фракции, и голосование будет происходить пакетно. Фракция обсуждала это предложение, и фракция сейчас проголосует за это решение, я думаю, в течение ближайшего получаса. Вы могли это видеть в новостях, просто поделюсь ощущением зала, ощущением общения с президентом, которое только что происходило, для вашего понимания. То есть у нас демократия, у фракции правда. Я, честно говоря, немножко опасался того, что будет происходить, знаете, такая диктатура, когда нам будут говорить, за кого голосовать, да, но мы это обсуждали. Фракция голосовала за принятие или непринятие этого решения, проголосовала внутри фракции, поддержали предложение президента. Он очень несколько раз четко сделал акцент на том, что это его личное решение, это его личная просьба и личная ответственность. Поэтому мы приняли это решение. Сейчас будет происходить вот такое вот голосование. То це просто величезний скандал. Це означає, що нова команда, яка прийшла до влади, вона повністю окей з тим, що людей, які протестували проти цинічного пограбування та брехні, яких били, ставили в коліна, що вони з цим окей. Це означає, що вони окей з тим, що людина зробила заяву народу України, який, до речі, віддав 75% довіри лідеру цієї команди. Людина сказала українській нації, що в лавах національної поліції немає жодного колишнього беркутівця, що було абсолютною брехнею. Однією цієї заяви і її невідповідності реальності було б достатньо для будь-якого цивілізованого суспільства, щоб ця людина, ну, як мінімум подала у відставку, як максимум примусово її змусили залишити пост. Вбивство Сашка Біло. Яке повинно було бути розслідувано і повинно було з'ясовано, хто вбив одного з національних героїв України і Чеченської, Ічкерської республіки. Свого прикладу я знаю точно, що операція по моєму фізичному знищенню відбувалася. По-перше, я це бачив на власні очі, що вона відбувалася з абсолютно активною участю в першій фазі поліції України. І якщо можна, хтось, у кого є якісь теорії з приводу того, що
вище керівництво МВС, може, щось не знало. Я знаю точно, що Антон Геращенко знав. Антон Геращенко, вибачте, це радник Авакова, хто забув. Він чітко перестав зі мною спілкуватися і абсолютно відморозився, коли я почав слати йому смски. Повторюю, ми з ним були на «ти», він мене прекрасно знав. Він завжди відповідав на мої там дзвінки або смски. Він чітко відморозився. Вони на мені, як то кажуть, поставили хрест. Вони побачили, що це о, це не та людина, що буде під нашу дудку плясати. Це якийсь, як вони кажуть, неадекват. Да? І все. І я знаю, що він точно був обізнаний в тому, що відбувається. Інакше б він не мовчав. Або був він розумний, то він ще може і дурачка включив і сказав би, що, як, я розберусь, чи щось таке. І у нього навіть на це розуму не вистачить. Тому з свого власного прикладу. І з того, що відчував, я можу тільки уявити, в останні секунди свого життя Сашко Білий, з того, що відчували люди, які зробили справжнього блогу Верховної Ради, протестуючи проти того свавілля, яке відбувається в країні, а пан Аваков ще розігрував на цьому свою гру, демонстрував, який він сильний, лякав цих сикливих політиків України, казав, а я от зараз зніму Національну гвардію, поліцію, і знімав, да? А пам'ятаєте, а потім він їх повертав. Він всім демонстрував, що це його, ну вибачте мене, як американець, я вам поясню, це якийсь поліцейський, Аваков це якийсь поліцейський по американським стандартам. І цей якийсь поліцейський демонстрував, що це його приватна армія, і населення, і уряд України абсолютно нормально це сприйняв. То я так поняв, що це нормально у вас державне мати приватним. Ну, офіційно державне, а де-факто приватне. Бо якщо йому це простили, якщо до цього нема ні в кого ніяких запитань, а я загострюю вашу увагу на тому, що це є абсолютно скандальна поведінка, абсолютно скандальна ситуація, після котрої в суспільстві, про яке ви мрієте, щоб бути їм, тобто сучасним, цивілізованим, після котрого ця людина на гарматний постріл нікуди не буде ні на яких державних посадах. Як результат, як я розумію, ця прелюдія, яку, до речі, Ростислав Шапошніков розглядів саме перший, ця прелюдія, в якій, яка почалась з того, що Зеленський почав дуже сильно дякувати Національній поліції України та її керівництву за проведення виборів прозорих. І дожились ми до того, що Шуфрич, якому пику мало толокли, цей Шуфрич заявив 5 хвилин назад, що якби не Аваков, то виборів так би не пройшли, Зеленський не став би президентом, як народне волевиявлення. Тобто ви уявіть собі, що у вас від одного якогось поліцейського залежить, чи пройдуть вибори нормально, чи пройдуть вони ненормально. Ну це просто смішно. Це просто смішно. Мені цікаво, що там ціли кордони поліції стримували... Хто там, які там організації у нас намагалися зірвати вибори. А, Українська національна армія, да, яка збирала подарунки на Різдво, да, та на інші свята для дітей. Всі 200 з них зібралися і по всій країні рвалися на виборчі ділянки з метою використати політичну активність українського населення і зірвати вибори. Це оце Аваков зупинив. Ну, разом з Грицаком, звісно, бо Грицаку ж теж медальку треба повісити. Вони просять, щоб в них була... Хто? Геращенко. Геращенко в Раді. Працює і бореться далі. Просить, щоб була жінка-генерал обов'язково. А Петя Порошенко позаду сидить, він теж в Раді.
Ну а як же? А у вас же було 5 років, що ж ви не зробили жодної жінки генерала? Коротше, друзі, я скажу так, я заявляю абсолютно офіційно. Якщо ця бедлота у вигляді Авакова, який кришував пограбунок країни, який не виконував своїх обов'язків проти простих, звичайних, пограбованих українців, це включно навіть і бізнесменів, в яких віджимали, історію одного з конкурентів Рошена, Житомирської фабрики ласощів, будь ласка, вивчіть. І не відволікайтесь на ті байки, де вам будуть розказувати, що Ігор Бойко, американський бізнесмен українського походження, її там теж колись віджав чи щось таке. Не мішайте Боже з праведним, як то кажуть. Візьміть, розгляніть конкретну ситуацію, про яку мені розказував очільник відділу роботи з американськими громадянами в Київському посольстві, як він туди був вимушений їхати і все це спостерігати. І що там? Це все робила поліція України. І що він там побачив, і що він мені, він сам був в шоці, він зі мною поділився, і ми з ним це обговорювали. Як поліція, якою керував і керує пан Аваков, та вся йому подібна цинічна і брехлива бедлота. Я повторюю, Порошенко був, є і буде цинічною і брехливою бедлотою, яку в нормальних країнах на гарматний постріл не допускають до державних грошей, а в країнах з дещо більш екстремальними уклонами розстрілюють. В Китаї його б розстріляли, поставили б до стінці. Пан Аваков є такою же цинічною брехливою бедлотою. І якщо пан Зеленський цинічну і брехливу бедлоту залишить при державних грошах, при державних посадах, то тоді пан Зеленський продемонструє, а це залежить від нього. Я більше не вірю в демократію якусь або демократичні моменти за допомогою парламенту. Парламент належить Зеленському. Відбулася узурпація влади, яку ми сподівалися, що вона піде на користь Україні, бо будь-яка революція це є узурпація тимчасова, повторюю, в нормальних країнах це тимчасова, в ідіотських країнах це надовго. Узурпація влади. І парламент зараз буде робити так, як забажає Зеленський. Якщо Зеленський забажає залишити цинічні, брехливі істоти, тому що вони, на його думку, забезпечили якусь демократію, чи демократичні вибори, чи крім нього ніхто більше цим керувати не зможе, то він стабільність, гарант якоїсь стабільності, чи ще що, чи може Ігор Коломойський порекомендував, я не знаю. То наша задача залишається тією ж самою. Український Мосад вилавлювати ці гнид і карати ці гнид згідно міжнародного законодавства, бо український явно не працює. Український цирк, коли чесних людей знищують, а брехуни вершки збирають, як би воно називалося, чи проукраїнський курс, чи курс в НАТО, чи держава в айфоні, чи як завгодно. Дурити можна тільки тимчасово. Якщо вся ця бедлота залишиться у важелі влади виконавчої, якщо пан Аваков, брехлива та цинічна істота і вбивця, і кат людей, якщо хто цього не знає, людина, яка заохочує катування та вбивства людей, які чимось там не відповідають їхньому баченню. А їхнє бачення – це припни язика і сиди там і вмирай тихенечко в себе в хаті. Отакий громадянин їх влаштовує. А той, хто задає незручні запитання, ставить, да? Той, хто йде і щось там за Катю Гандзюк починає питати, чи за Ташбаєва Рустама, чи за Сашка Білого, чи ще за когось, ті незручні.
Семенченко незручний, да, своїми блокадами. Їм поліція займалась, якщо ви не бачили. Не СБУ, ніхто, а спеціальний підрозділ поліції і пан Аброськін, який на камеру продемонстрував свою жорстокість та ініціативи виконання наказів зверху. Тепер сьогодні де пан Аброськін? Наверху. Про Голубана там та всіх інших взагалі мовчу. Або Ківа. Це таке явище. Це просто явище навіть, це не людина. Тому, якщо це бедлота буде продовжувати танцювати на сльозах українців, я офіційно заявляю, що ми з цього приводу будемо щось робити. Та й все. Так що думаю, що буде так. Добре, давайте подивимося. Чим цей цирк закінчиться? Бо кіно «Слуга народу» робили професіонали. А державу зараз змінюють, да? Роблять це кіно. Аматори. Та ще й з замашками крадіїв. Зараз подивимося, що з цього вийде. І подивимося, чи зміниться інтерпретація української конституції в щоденному житті українців з боку поліцейського. Якщо вона не зміниться, значить українці глобальні всього світу, на мою думку, повинні з цього приводу щось робити, бо пан Зеленський явно не може впоратися. Дякую за увагу. И все, что мы сейчас с вами увидим, это сохранение министра МВД Авакова и сохранение министра финансов Маркарова. Президент сказал, что это его личное решение. Это решение, которое он просил поддержать фракции, и голосование будет происходить пакетно. Фракция голосовала за принятие или непринятие этого решения, проголосовала внутри фракции, поддержали предложение президента. Он очень несколько раз четко сделал акцент на том, что это его личное решение, это его личная просьба и личная ответственность. Поэтому мы приняли это решение. Сейчас будет происходить вот такое вот голосование.